Українські вчені цими днями починають клінічні випробування препарату, який здатен протидіяти коронавірусу. Про початок досліджень розповів президент Володимир Зеленський. За попередніми висновками, вітчизняний препарат може знижувати смертність від ускладнень, які виникають у хворих на коронавірус. Також науковці вивчають, чи можна використовувати цей препарат для профілактики COVID-19. Щоправда, ані про назву препарату, ані про діючу речовину, ані про те, до якої категорії вона належить, інформації немає. Є попередні висновки наших вчених та виробників, за якими цей лікарський засіб може бути дуже ефективним. У них є всі підстави вважати, що він може суттєво знижувати або навіть повністю нейтралізувати загрозу смерті від тих ускладнень, які коронавірусна інфекція спричиняє людському організму. Особливо це стосується людей із зони підвищеного ризику, які мають серцево-судинні захворювання та цукровий діабет.